У нас стоїть завдання – це виконання плану дій по безвізовому режиму. І тут я окремо звертаюся також до всіх міністрів. Є чіткий план заходів, ми вже не один раз збиралися. І місія, яка приїде щодо перевірки плану дій по виконанню безвізового режиму, це вересень місяць, повинна отримати вичерпні відповіді на всі технічні питання, які лежать в сфері відповідальності Кабінету міністрів України. Щоб не дати можливості нікому сказати про те, що щось Україна не виконала. Окремо звертаюся до учасників коаліції з розумінням того, що не дивлячись на те, що ми йдемо до місцевих виборів, виграш на виборах, щоб не став програшом країни в цілому. Коли почнеться політична дискусія, хто більше любить український народ. Не на словах треба любити, а робити конкретні справи для сьогоднішньої України і для майбутніх поколінь. Ми закладаємо фундамент нової країни, розуміючи, як це складно. Розуміючи, що цей уряд взяв на себе найбільшу частину негативу. Ну така доля цього уряду. І це правильне рішення як для країни, так і для кожного персонально, хто дійсно вибрав між своїм політичним майбутнім, все-таки вибрав майбутнє держави, сильної європейської і успішної країни. Ще раз хотів би нагадати про те, що я проїдусь по всім міністерствам, і ми проведемо колегії міністерств для того, щоб до вересня місяця кожен міністр відзвітував в парламенті, який конкретно одну річ, одну, він зробив для українця і що українець відчув. Не на папері, а просто в житті людини. Тоді це буде дійсно називатися зміна. Все інше – це наша рутинна щоденна робота. Це сотні постанов, десятки рішень, різного роду регуляції. Це рутина. А зараз завдання, щоб кожен з тих, хто сидить за цим столом, кожна людина, яка призначалася Верховною Радою України і несе всю повноту відповідальності перед народом України за ту ділянку роботи, яка йому ввірена і давала присягу в парламенті, тепер виконала цю присягу.